Анатолій Ковальський. В даний момент я мешкаю в місті Чернівці, очолюю лісове господарство Чернівецької області. Перш за все, коли я повернуся до Криму, я обніму рідних, внуків і прошу тих людей, які сьогодні творять ці неподобства в Криму. І продовжу свою роботу, оскільки я працівник лісового господарства, оскільки я займався екологічними питаннями в Криму, то приступлю до цієї роботи, щоб Крим був ще красивіший, ще більш гостинний, щоб люди могли приїжджати, спокійно відпочивати.